На другій сесії Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання прийнято обласний бюджет на 2011 рік, який за доходами запланований у сумі 2 мільярди 4 мільйони 376 тисяч гривень, за видатками 2 мільярди 3 мільйони 247 тисяч гривень. Попередньо проект бюджету детально обговорювався на всіх постійних депутатських комісіях та на засіданні президії обласної ради. Івано-Франківські депутати також не залишилися байдужими до сучасної політичної ситуації в Україні. Арешти колишніх високопосадовців, які тепер в опозиції називають політичними репресіями, закликають всі демократичні сили бути небайдужими до такого неприпустимого розвитку подій, наголошували народні обранці Прикарпаття. Спочатку озвучені були депутатські запити, які стосувалися в основному соціально-економічних питань та допомоги малозабезпеченим. Далі в сесійній залі обласної ради запанувала аура політична. Прийнято звернення і заява депутатів до найвищої влади в державі про політичні репресії в Україні та щодо ущемлення національних прав українців в Російській Федерації. Вважаємо, що ті показові репресії, які сьогодні в Україні здійснює чинний політичний режим, мають на меті нейтралізувати політичну опозицію, посіяти в суспільстві страх перед державною карально-репресивною машиною та зневіру українського суспільства у своїх силах і підготувати ґрунт для повної монополізації влади прокремлівським кланам донецьких олігархів. Президентові України, Верховній Раді України, Кабінетові міністрів України. Звернення щодо обмеження культурних та національних прав українців у Російській Федерації. Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, стурбовані проявами антиукраїнської політики, які демонструє керівництво Російської Федерації, та відсутністю належної реакції на них вищого керівництва української держави. Ліквідація федеральної національно-культурної автономії українців у Росії та закриття єдиної на всій території цієї держави бібліотеки української літератури у Москві є красномовним свідченням того, як у Російській Федерації свідомо й організовано здійснюється обмеження культурних і національних прав українців. Більшістю голосів за поіменним голосуванням звернення і заяви прийняті. Вирішено розіслати текст в усі обласні ради України та надрукувати в пресі. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк висловив свою точку зору. Котре вже звертаюся до всіх, щоб якось ми перестали приватизувати любов до України. Я чомусь виходжу. Що я виходжу? Перше. Коли президент Путін в присутності нашого прем'єр-міністра, нашого президента обізов Мазуриком, яка реакція, яке хі-хі було, ви знаєте всі. І чомусь тоді ніхто сильно не вставав на захист нашого президента окремі. Там наша Україна стала на захист і правильно зробила. І я теж виступав тоді у захист нашого українського президента. Це перше. Друге. Щоб я хотів заявити, я думаю, що більшість людей, чи надіюсь на те, що більшість людей відслідковує всі політичні події, які відбуваються не тільки в Україні, але які відбуваються за межами України. І я думаю, що ви повинні би замітити, яка шалена кампанія починає розгортатись проти нашого президента, і в тому числі сусідніх наших держав. І організовано це, виходячи виключно з того, наскільки я розумію, що президент чітко і твердо стоїть на проукраїнських позиціях. Я це говорю вам з усією відповідальністю. І якщо б я цього не знав, я б це вам сьогодні не озвучував. Далі депутати прийняли регламент обласної ради, затвердили положення про постійні депутатські комісії, підтримано програму розвитку місцевого самоврядування на 2011-2015 роки та регіональну програму підтримки підприємництва області на 2011-2012 роки. І, звичайно, найголовніше питання другої сесії обласної ради 6-го демократичного скликання – обласний бюджет на 2011 рік. Основні доведені цифри Міністерства фінансів України не дають достатньої можливості фінансувати
врахувати всі запити та потреби в різних галузях і сферах життя. Бюджет соціально спрямований, забезпечуватиме обов'язково всі захищені статті. Хоча в порівнянні з 2010 роком в багатьох галузях суттєво збільшено видатки. Особлива увага звертатиметься на фінансування медицини, будівництво дитячих садочків та шкіл.